Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Українська вишиванка на рівні з писанкою є одним із найяскравіших символів української культури. До того ж, одягаючи вишиту сорочку, ви демонструєте не тільки її красу і унікальність, але й приналежність до культури української культури. У четвертий тиждень травня традиційно святкуємо День вишиванки. Друзі, про вишиванки і піде сьогодні мова, і, власне, ми поговоримо про вишиванки із головою громадської організації «Школа борщівської народної сорочки», майстром народних промислів художньої вишивки Вікторією Кривоніс. Доброго ранку! І вітаємо дуже вас! Дуже гарно виглядаєте, дуже патріотично вишукано. Гарне сьогодні свято, гарне сьогодні день вишиванки і прекрасні всіх нас вишиванки. Тож, друзі, якщо ви тільки щойно увімкнулися, беріть з собою на роботу чи загалом на навчання, дайте гуляти, беріть вишиванку, а йдуйте за це також і друзів, і своїх близьких. Хочеться найперше вас запитати, пані Вікторія, про те, як давно ви вишиваєте і хто вас навчив цій справі? Ну, перші хрестики я поклала вже в дорослому віці. 26 років мені було. Угу. Мене щось так... Може, натхнення мама, прийшло. Мама, так, чи? Мама, так. Ну, перша моя вишиванка, перші хрестики, Боже мій. Я її люблю, я її люблю. Так. А скільки це було років? Ну, це було, мені було 26 років. Ага. 26 так. Років. Мирослава, тебе що сподобає? Тобто, хто привив любов до вишиванки? Як вам сказати? Просто... Чому захотілося? Просто захотілося? Щось сталося, я не знаю. Я не знаю, що сталося, правда. Можливо, ви тоді саме виходили заміж? Так. Прийшлося? Довелося. Так, так. Я виходила тоді дійсно заміж, і щось мені так дуже сильно захотілося вишити. Ну, це була картинка, я її вишила. Я її дуже люблю. А потім якось воно прийшло. А скількома техніками взагалі ви володієте? Вишу. Ну, понад 200 приблизно. Ого. Так. То за який період ви навчилися? В 2000 році на мене знову знайшло. Натхнення. І я зустріла чудову майстриню в своєму житті, Марію Іванівну. Вона мені поклала основу того всього. Вона розказала, що буває не тільки хрестик. Ну, з тих пір я хрестиком майже і не вишивала. А далі вже самоучка, друзі. Тобто, ось, якщо зараз один з наших телеглядачів захоче навчитися цьому, скільки йому доведеться витратити часу? Ну, щоб покласти основу, я думаю, достатньо 2-3 місяців. А далі йде самоосвіта, спілкування з такими ж майстринями. Я дуже багато від друзів навчилась. Це... Але, пані Вікторія, це дуже круто, справді, от, володіти 200 техніками, і насправді, можливо, хтось приходить до вас і каже, я хочу, значить, дрогобицьку вишивку. Поєднання з такою. З такою, так. Значить, так, 156 методика вишивання плюс 172. Добре, окей. Дві години почекайте зараз вам тут. А скільки ви вже власноруч вишили вишиванок? Ой, багато. Навіть не рахували, напевно. Ні, я не знаю. Ну, я думаю, не менше. Скільки камазів вишиванок? Ні, саме сорочок, думаю, не менше 30. Ну, там ще з десяток рушників, там серветочки таке, картинки. А от що найважче при вишиванні? Зазвичай. Дотриматись першого задуму, тому що от я придумала одне, а потім я розробляю друге, а потім я вишиваю, і в результаті в мене десь п'яте чи шосте виходить. А ось скільки часу потрібно для того, щоб вишити, до прикладу, ось ту сорочку? Дивіться, я вам скажу таку коротку. Так. Є шви, які шиються швидко. Оцю сорочку я вишила за 3 дні, тому що я спішила на одну подію. Ну, треба було, так і зробила. До речі, вона вишита за старовинними зразками. Це гадяцькі сорочки, вишивали такими швами. І от я той старовинний музейний зразок, я сюди перенесла, дівчата мені. А які нитки ви використовуєте? ДМЦ. Ви знаєте, ДМЦ муліне, він не вигорає. Я колись попробувала вишивати і акрилом. Потім пошкодувала, дитині затерлась сорочка, пробувала вишивати іншими, там, ленінградським, колись таке було, знаєте, муліне, вигорає, це жахливо. Я вирішила, праця має бути винагороджена. Є ДМЦ, ну, а борщівська сорочка – це, звичайно, вогонь.
ну, тут нікуди не дінешся, така її специфіка, і її угу. воно вишивати. То скільки часу? Оце 3 дні, так? Так. Достатньо було? Так, цю сорочку вишивала в районі 2 місяців, ну, ця йшла довше, тому що ще треба було розробляти схему. Тут схема угу. теж ви самостійно? Розробляєте схеми. Так, я розробляю схеми. То саме, от ваші схеми беруть оце з інтернету, так, наші господині роздруковують. Ви знаєте, я можу взяти її з інтернету. У мене, наприклад, є сокальська сорочка, схема взяті з інтернету, ну, бо інакше як сокальську. Ну, але не взята схема, от схема сорочки і все. А взяла, розклала собі, боже мій, набрала тих схем з інтернету, ну, штук 150. Потім сиділа в комп'ютері, вибирала власне, штук, 30, так, штук 30 вибрала власне елементів тих схем, mm-hmm. видрукувала, розклала так по всій підлозі. У мене чоловік зайшов до кімнати, налякався і вийшов. І от вибрала, і в результаті вийшла сорочка. Ну, я ж кажу, але то, що від початку, і потім то, що в кінці, ну вийшла сорочка. А до речі, як родичі розділяють ваше так захоплення? Ну, моя мама дуже пишалася мною, що я почала так вишивати, і коли я їй навіть щось показувала до вишивки, то вона мені говорила, що от, як приємно, що донька мене вчить uh-huh. вишивати. Uh-huh. А чи є якісь замовлення? Я не вишиваю на замовлення. Uh-huh. Ні. Тільки для того, щоб себе потішити, так, для себе? Ну, родині, так. Uh-huh. От мене вся родина розхлюпується. А от мені цікаво дуже ще почути, яка от відмінність. Ми знали про борщівську вишиванку, про сокальську, у мене теж сокальська вишиванка. От яка відмінність між ними? Тобто чим вони відрізняються? Борщівська і сокальська. Ну, так. Сокальську зазвичай вишивали хрестиком. Угу. Є більш старіші візерунки, там іде гладь, така вона схожа на сучасну зарубіжну рококо. А в основному хрестик – це чорне вишиття, так само, як і борщівський в більшості чорне вишиття. І до сучасності, знову ж таки, так само, як в борщівській, це що, то, що схоже, йде вкраплення кольорів, ну, угу. хрестиком. Угу. А борщівська сорочка тепер сучасні вже також вишивають хрестиком. Але якщо брати більш давні, то там понад 50 технік вишивки використовуються в борщівській сорочці. Вона здебільшого в одному селі вишивають вишневими нитками. Ну, в мене угу. так, от розумієте, вишневими, то вже вишневими. Так, і вовною. В більшості борщівську сорочку вишивають вовною. А коли вишивали бавною ниткою, бавовняною ниткою, то це, скоріше за все, були мальованки, такі юнацькі, дівочі. Це не зовсім так класична борщівка, тому що тут більш яскравіші, насиченіші кольори я використовувала для своєї дитини. Але от власне натхнення з борщівської сорочки, крій з борщівської сорочки мальованки. А в чому взагалі унікальність борщівської сорочки? Ну, є така легенда, що понад Дністром, там були набіги татар, ці села вони всі понад Дністром, що було винищено все чоловіче населення. Mm-hmm. І дівчата поклялися до 7 поколінь брати шлюб, тобто і ходити, і брати шлюб в тих чорних сорочках. І, власне, оце вовною почалися вишивати ті чорні сорочки, повністю чорні. Mm-hmm. Чим давніша сорочка, тим вона більше має чорну, тим менше вкраплення кольорового. І навіть шлюбувалися в них. Але тут, якщо подивитись на ті давніші сорочки і подивитись на чоловічі сорочки, ви побачите, що вони білі. Mm-hmm. От, ну, розумієте, жінка була до 7 поколінь вже в обі, в чорній сорочці. Ну, це така легенда. А чоловічі сорочки, особливо шлюбні, вони білі. Mm-hmm. Вони вишиті різноманітними так, ну, техніками вишивки, не вишиті, скоріше, бавовняними нитками, не так, як жіночі, не вовняними, а бавовняними. І там колодочки йдуть, пряма лиштва, такі мережки, дуже багато змережувань по рукаві. Так, ну, вся сорочка може бути з клаптиків чоловіча з тим змережуваннями дуже цікавими. І ще дуже цікаво в борщі є 2 види змережувань, які вишивались тільки на чоловічих сорочках. Це на 1 додаткову нитку і на 2 додаткові нитки. Ну, повірте, там треба напацькатися. І одна моя коліжанка, вишивальниця, теж як ото подивилася, каже, боже, як же ж то треба було любити свого чоловіка. Ну, насправді їх, певно, любили, якщо вони там були винищені, що їм вишивали білі сорочки, от для них спеціально. Такі були унікальні шви. Пані Вікторію, що особисто для вас означає вишиванка в контексті українських традицій? Це просто елемент одягу чи щось більше? Ну, я думаю, що це
це коріння, це душа нашого народу. Це те, що вкладалося в нитки, в тканину від серця. Це сльози, це радість, це і смуток, і але все-таки кажуть, що вишивати сорочку потрібно з позитивними емоціями, звичайно, вкладати туди позитивну енергію. Так, але ви розумієте, якщо, допустимо, вдова вишивала сорочку, то вона вже смуток вкладала, mm-hmm. чи вишивала рушник, чи що. А так, сорочку, коли ти шиєш коханому, коли ти шиєш дитині своїй, коли шиєш братику, звичайно, треба з добрими думками, радісно, тому що навіть так технічний момент, коли я шию в хорошому умові, мені нитка не заплутається, я не змилюся, що потім треба буде пороти. Угу. І навіть такий момент. А часто трапляється, що треба переробляти щось? Нема вишивальниці, щоб не порола. Так. Я вам скажу, в мене так сталося, що я цю сорочку, коли шила розвітою низинки чорної, я шила з добрими думками, я дуже люблю свого чоловіка, але так сталося, що, напевно, задумалася, чи що, і от такий от відрізок у того чорного, знаєте, я отак от шила, і змалила. І я давай пороти. І якраз мій милий заходив в той момент, як я бачу, ти що робиш своєю сорочкою? Це ж моя вишиванка, ти ж маю завтра нігти вже. Порю. Пані Вікторія, ми вам хочемо дуже подякувати за те, що завітали до нас в студію і розповіли про нашу борщівську вишиванку, загалом про інші вишиванки, про методику. Так, і звісно, ми дуже пишаємося, що в нас є такі, як ви кажуть, газдині, які знають стільки методик. І ще раз вітаємо вас зі святом, з Днем вишиванки. І бажаємо вам вдалого дня вам і, звісно, класного настрою.